Суддя має допитати трьох свідків. Це Григорій Мелкум'ян, який свідчив, що за кермом «Мерседеса» був саме він, та патрульні поліцейські першого екіпажу, який і затримував автомобіль. Першим суддя заслухала Григорія Мелкум'яна. Він продовжував стверджувати, за кермом автівки 6 березня сидів саме він. Проїхали повз, стояла поліцейська машина. Ми повз проїхали, і вони за нами. Ні, ми там зупинили справа. І так як у мене не було водійського посвідчення, я пересів на заднє сидіння. Я бачив, що ззаду в дзеркалі, що вони розвертаються. Коли приїхали поліцейські, хтось був у машині чи вже нікого? Всі були в машині. Всі були. Скільки вас було в машині? Троє. Ви кажете, що ви були за кермом? Так. Позаду. Григорій Мелкум'ян стверджував, що пересідав на пасажирське сидіння, не виходячи з машини. Поліцейський Олександр Назаренко свідчив судді, що бачив на власні очі, як з водійського місця виходив Олексій Казиміров. Я бачив, з водійського місця вийшов Олексій Казиміров. На якій відстані ви були, що ви так побачили, що це був саме Казиміров? Ви його особисто знаєте? 50 метрів. Ні, я його особисто на той момент не знав. Олександр Назаренко писав і те, як виглядав на той момент Олексій Казиміров. Адвокати наголошували, що і Мелкум'ян, і Казиміров були вдягнені джинси та однакові куртки. Поліцейський зауважив, що на Казимірова була шапка. І ще раз підтвердив, з водійського місця вийшов саме Олексій Казиміров. Захисники знову повернулись до ознак наркотичного сп'яніння та відмови Казимірова пройти медогляд. Ви направлення йому виписали? А він просив направлення. Так, за законом положен, направлення виписуються. Під час заключних дебатів адвокати ще раз зауважили на те, що для обвинувачення доказів і наявних свідків недостатньо. Просимо відмінити постанову Заводського районного суду міста Миколаєва від 18 травня 2018 року стосовно Казимирова Олексія Олексійовича у зв'язку з відсутністю складу злочину. Ті поліцейські, які безпосередньо складали процесуальні документи, які стали підставою для притягнення Казимирова до адміністративної відповідальності, вони прибули на місце події вже спустя 10-15 хвилин, а може і більше, і самі очевидцями безпосередньо тих фактичних даних, які вони вносили як посадові особи до протоколу, вони не були. Суддя, заслухавши всі думки, винесла постанову. Суд постановив апеляційну скаргу захисника Казимирова Трушнікова задовольнити постанову Заводського районного суду міста Миколаєва 18 травня 2018 року про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за частиною 1 статті 130 скасувати та прийняти нову постанову. Провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності Казимирова за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 130 КУпАП України, закрите за відсутності складу адміністративного правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законну силу негайно, після її винесення є остаточною, оскарження не підлягає. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.